студії Мар'яна Басалига. Вітаю. Справу студента Івано-Франківського медуніверситету з Туркменістану, якого підозрюють у вбивстві болгарської студентки з цього ж вишу Дішлі Елізії, продовжили розглядати сьогодні в Івано-Франківському міському суді. Про перебіг засідання розповість Лідія Середюк. Тіло зниклої студентки знайшли 12 червня у ставку «Світанок» на Рогатинщині. Підозрюваний Ельдар Астанов заявив, що не вбивав дівчину. Останнє п'яте підготовче засідання відбулося 22 грудня. Його відклали, адже перекладач Олександра Гусак не взяла із собою документи, які посвідчують право бути перекладачем у суді. Сьогодні, 12 лютого, в Івано-Франківському міському суді відбулось підготовче засідання. Адвокат обвинуваченого Петро Шкварок подав заяву про відвід складу суду, оскільки не довіряє їм. Астанов сказав, що не погоджується з адвокатом. За словами захисника, тримати Астанова під вартою недоцільно, оскільки він вже не підозрюваний, а обвинувачений. Це не забаганки сторони захисту, це є рішення Конституційного суду від 23 листопада 2011 року, де зазначено, що в підготовчому судовому засіданні прокурор зобов'язаний подати клопотання у відповідності до вимог розділу 2 Кримінально-процесуального кодексу України. Судове засідання перенесли через те, що перекладач не змогла достовірно донести інформації до обвинуваченого. Мовляв, не розуміє юридичну термінологію. Захисник туркмена подав заяву про відвід перекладача. Наступне підготовче засідання у справі Ельдара Астанова відбудеться 14 лютого об 11 годині. Лідія Середюк, Роман Булелек, ТРК «Карпати». Члени гаражного кооперативу «Пасічна», що в Івано-Франківську, сьогодні зібралися під стінами міськради з протестом. Земельну ділянку, на якій розміщені їхні гаражі, хочуть відібрати під будівництво будинку для учасників АТО. Люди проти і принесли колективну заяву звернення до міського голови. Теперішня влада, вона не надає нам ніякої альтернативи, надала земельну ділянку під будівництво з порушеннями вимог чинного законодавства, так, тим, що вони не провели ніяких громадських слухань, нас ніхто не попереджав, нас просто прийшли і сказали, ви звідси забирайтеся, ми тут будемо будуватися. Трьох дітей, які проживали у неналежних умовах у селі Горохолина Богородчанського району, виявили працівники ювенальної превенції. Матір притягнули до адміністративної відповідальності. Діти перебувають на лікуванні у районній лікарні. Було прийнято рішення про те, що вилучення цих дітей, і мамі було з мамою проведено роботу, враховуючи те, що вона була, не перебувала в нетверезому стані. Троє дітей разом з матір'ю було доставлено до дитячого відділення Богородчанської районної лікарні, де їм надається обстеження, надається допомога. Звичайно, що діти не можуть бути проживати в таких умовах, і мама навіть не робить жодних спроб для того, щоб покращити умови проживання. Тому на сьогоднішній день соціальні служби працюють. Наймовірніше, що буде прийнято рішення про те, що поміщена мама і троє їх дітей будуть поміщені до центру матері і дитини до Верховини. Це такий реабілітаційний центр, де буде надана вся допомога. Я маю на увазі соціальна, медична і юридична допомога цій сім'ї. У селі Старий Лисець горів житловий будинок із дерев'яною прибудовою. Пожежа виникла сьогодні близько 2 години ночі. Вогнем знищено покрівлю будинку, пошкоджено стіни та речі домашнього вжитку. Попередня причина виникнення пожежі – коротке замикання електропроводки. Як повідомив сільський голова Старого Лисця Анатолій Лущак, на пожежі ледь не загинув господар помешкання, але двоє хлопців, які проходили повз, винесли його з палаючого будинку. Для ліквідації пожежі задіяли 8 вогнеборців та вилили 10 цистерн води. Пожежу ліквідували о 6:45. Під час дискусії «Футбол для всіх», що відбулася в суботу в Івано-Франківську в Urban Space 100, один із учасників кинув димову шашку під двері закладу. Про це у соціальній мережі Facebook повідомило керівництво закладу. У дописі йдеться, о 14:00 в закладі проходила панельна дискусія «Футбол для всіх». Її метою було обговорення соціальної ролі футболу, а також його розвитку у Івано-Франківську. Під час події відбувся конфлікт учасників дискусії та одного із спікерів. Через деякий час декілька осіб, що брали участь в обговоренні, вийшли на вулицю та запалили димову шашку біля стіни закладу, внаслідок чого обгорів фасад будівлі. Після конфлікту та підпалу подія була припинена модератором. На місце викликали патрульну поліцію. Традиційний фестиваль танцю «Фест-2018» розпочався вчора в Івано-Франківську. Перший день концерту позаду. Як місто прийняло конкурсантів з усієї області, бачила Олександра Берчак.
Народні, класичні, сучасні та спортивні танці у виконанні досвідчених та зовсім юних учасників на сцені обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка. Так розпочався перший день 28-го фестивалю танцю для глядачів, гостей та членів журі. Засновниця фесту Леоніла Жодік каже, справа нелегка, проте надихаюча. Якщо вже почата справа, я не можу її так кинути, тому що є колективи, які люблять наш фестиваль, приїжджають, і вони вже просто мені не дозволяють це, підтримують мене. Дуже багато є, бачите, і фірми, і влада підтримує. І якщо бачиш, що людям це потрібно і подобається, то будемо робити такий фестиваль. У трійці перших, хто відкривав фестиваль, івано-франківський колектив естрадно-спортивного танцю «Нове покоління». Дівчата сподіваються на перемогу, адже минулого року вони стали другими у рейтингу. Сьогодні будемо виступати не вперше вже на цій сцені, але з новим танцем, «Не зупиняйся». Він нам дуже подобається. Ми в дуже гарних костюмах, в блискучих шляпах, це нам дуже підходить. Ми вже на цій сцені не вперше, але хвилюємося так, як вперше. Хвилювання є завжди присутнє. Не вперше на танцювальному паркеті фесту і колектив «Сюрприз» із міста Бурштин. Його керівник розповідає, що колись, будучи учасником, також не пропускав нагоди тут виступити. Дуже приємно навіть для дітей, що є така для них точка, де вони можуть показати своє мистецтво. І добре, що є для чого працювати і для кого, що це актуально. І дуже приємно, що фест розвивається, введена нова категорія «Народний танець». Це дуже приємно, бо я працюю в категорії народної хореографії, мені це важливо, що це ціниться, це актуально. Участь у фестивалі танцю «Фест 2018» зголосилися взяти 45 танцювальних колективів з усієї України. Гості з інших областей виступатимуть з 23 лютого. Триватиме фестиваль до 25 лютого. Олександра Берчак, Роман Кочержук, ТРК «Карпати». Франківська могулістка Тетяна Петрова не пройшла до фіналу Олімпійських ігор 2018, що відбувається в корейському місті Пхенчхан. За підсумками першої кваліфікації, топ-10 учасниць вийшли у фінал. Ще 20 дівчат, серед яких і Тетяна Петрова, отримали шанс поборотися у наступному кваліфікаційному раунді, який відбувся вчора. Під час своєї спроби Тетяна Петрова у першому стрибку не втримала рівновагу і впала. У підсумку фінішувала на останньому 20-му місці. Востаннє представниця України в могулі мала ліцензію ще у 1994 році. В рамках чемпіонату України серед команд вищої ліги цими вихідними баскетбольний клуб «Говерла» знову обіграв команду «Южненського хіміка». У стартовій чверті «Ведмеді» забезпечили собі шестиочкову перевагу. Натомість у заключному відрізку команда суперників скоротила відставання – 92-76. У складі «Говерлян» найвлучнішим став Юрій Лохманчук – 16 очок. Наступного тижня «Ведмеді» у гостях помірюються силами з дніпровською командою. За підсумками матчів вікенду, «Говерла» закріпилась на третій сходинці групи, маючи у своєму активі 30 балів. Центральний захисник Івано-Франківського Прикарпаття, один із лідерів команди, 21-річний Владислав Приймак, офіційно став гравцем рівненської команди «Верес». За першу частину сезону 2017-2018 Приймак провів 16 матчів в складі Прикарпаття та забив один гол у ворота Тернопільської «Ниви». У складі рівненського клубу вже виступають два наших земляки – Володимир Адамомюк та Ростислав Волошинович. Це поки всі новини. У студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний випуск новин у прямому ефірі дивіться о 17 годині.